407 тисяч учасників бойових дій, що брали участь у зоні АТО і ООС, наразі в Україні. Серед них і закарпатці. Так, 98 краян загинули, захищаючи незалежність держави. А ветеранів Другої світової війни менше сотні. Загальна кількість учасників бойових дій – 787 осіб. А під опікою Міністерства ветеранів – 1 020 000 чоловік. Незабаром буде створений єдиний електронний реєстр ветеранів війни, що об'єднає 16 баз даних по регіонам країни. Основне завдання Міністерства у справах ветеранів України – це формування державної політики, а саме безпосередньо в напрямку формування ветеранської політики. Саме головне, ми вважаємо, це реабілітація та повернення ветерана, військовослужбовця до життя у соціумі. В Міністерстві є програма перенавчання, по якій ми активно працюємо, багато підписано меморандумів. Робітничим професіям відтепер зможуть навчатися закарпатські ветерани на базі державного закладу «Ужгородський центр профтехосвіти». Угоду про співпрацю Міністерства у справах ветеранів України та державним закладом підписали тиждень тому. Для того, щоб підвищити конкурентно свою здатність, для того, щоб мати роботу. Працевлаштований ветеран, погодьтеся, це те, що треба нам всім. Він зможе отримати і свою сім'ю, і зовсім буде інший статус в нього. Вже сьомий заход, трьохмісячний проєкту «Україна-Норвегія» проходить при державному нашому університеті. Ви знаєте, що наші ветерани навчалися там, та члени їх сімей. Спочатку це був санаторно-ресторанно-курортний бізнес, потім сільське господарство. Зараз група навчається з IT-технологій. Ветеранський спорт – ще один напрям діяльності міністерства, покликаний підтримати імідж ветеранів та привернути увагу громадськості до життя ветеранів. Найпопулярніший вид – велозабіги. До велопробіг ветеранський «Ужгород-Київ» в 16-му році з нагоди 25-річчя. В минулому році у нас був велопробіг ветерани Афганістану і антитерористична операція Об'єднаних сил проїхали за маршрутом «Ужгород-Маріуполь». Просто ми не просто їхали, це не тільки такий спортивний момент. По ходу маршруту ми зустрічалися з ветеранами, сім'ями загиблих, з духовенством, з молоддю, з пластунами, зі скаутами. Навіть були фанати футбольного клубу «Ворскла» в Полтаві. Я рахую, що такі заходи також потрібні. Пам'ять та повага до ветеранів – ще одне з пріоритетних завдань міністерства, каже Олександр Порхун. Це формування позитивного образу ветерана, це проведення уроків з витяги, патріотичне виховання молоді, а також, щоб не забували, що ветерани – захисники країни, яка досі знаходиться у стані війни. З 22 квітня в Україні розпочала свою роботу новостворена ветеранська лінія. Це дасть, що ветеран з 7 чи з 8 ранки до 23 може постійно телефонувати по цій гарячій лінії і отримувати всі запитання, які його цікавлять. Далі включаються чат-боти, де вони можуть писати повідомлення і також отримувати інформацію. Це дасть змогу більш обширніше зібрати проблемні питання, які надходять під час робочого дня міністерства. Також у міністерстві працюють над створенням Українського ветеранського фонду, аби через нього скористатися міжнародною фінансовою допомогою для формування позитивного іміджу ветеранів, залучати кошти на потреби громадських організацій, створювати бізнес-платформи тощо.